Тепер в нас в гостях козак Михайло Гаврилюк, просто Михайло Гаврилюк, людина, яку ще фактично трохи менше року тому ніхто й не знав, напевне, за межами того населеного пункту, де він живе. Тепер його знає вся Україна, і мало того, він тепер майже депутат Верховної Ради, ще кандидат неофіційно, але людина, яка виграє вибори по мажоритарному окрузі. Пане Михайло, добрий вечір. Доброго здоровочка. Знаєте, я буду сьогодні озвучувати думку багатьох людей, яку вони щодо вас озвучили, але не можуть її сказати в ефірі. Дехто каже, що а чому от людина з Майдану, ну, відома, ну, значить, проявив мужність там на Майдані і так далі, чому вона має йти в парламент? Що вона в парламенті робитиме? Він же не юрист, не законодавець, не, скажімо, якийсь бізнесмен видатний, не має досвіду роботи за кордоном. От навіщо такі люди йдуть в парламент? Дайте мені відповідь на це запитання і всім нашим громадянам. Зараз я дам відповідь. Ну, в першу чергу я би хотів подякувати своїм виборцям, цим людям, які віддали свої голоса за мене. От, я буду вірно їм служити і не підведу свій український народ. За це я їм дуже гарно дякую. Хочу всім побажати, щоб Господь Бог їм давав здоровечка, всій їх родині і нам біля них. Чому я йду туди? Бо в першу чергу у нас там повинні бути патріоти у Верховній Раді. Як ми бачимо, що до цих пір там знаходилися не патріоти, бо патріоти ніколи би свою державу не довели би до війни. Ніколи би такого не було, що вона зараз твориться у нашій державі. От, того я йду туди, що я і патріот, а якщо ми знаємо, що якщо я патріот, я давав присягу на вірність Україні, українського народу і сказав, що якщо я зраджу свій український народ, нехай мене за це накаже Господь Бог. Саме головне, да, потрібна і наука, потрібно все. Але саме головне, я думаю, що туди повинна йти людина у Верховну Раду. І повинна бути та, яка має стержень у середині, яка патріот і син, вірний своїй Україні і українському народу. Такі, в першу чергу, повинні бути люди. А все остальне, воно з часом здобудеться, бо так, як у нас рождаються зараз діти. Дитина рождається, вона так само нічого не знає. От. Ну, з часом вона набирається ума. І дивіться, через років парочку пар, які виростають діти, які гарні, чемні і розумні. О, так що я надію, що якщо людина хоче, вона всього научиться, але саме головне, щоб вона була патріотом. Якщо людина патріот, це вже великий плюс тому, що вона не зрадить Україну і свій український народ. Пане Михайле, хто вам перший подав ідею балотуватися? Чи це була ваша ідея? Як це відбувалося? І все ж таки людей теж цікавить, а хто фінансує цю виборчу кампанію? Тому що я так розумію, що ви не бізнесмен, не маєте великих статків, ви не могли б вкласти свої гроші в вибори. Дивіться, я людина, да, я бідна людина. От, грошей у мене нема, статків теж немає. А служив, ну, пішли ми служити в зону АТО, от, у батальйоні «Золоті ворота», знаходячись там, захищаючи нашу Україну. От, до мене мої друзі приїхали, це такий у мене є друг Серега Бірюков, от, Романюк Віктор, він зараз теж балотирується і теж проходить по мажоритарці. От, вони до мене підійшли і кажуть мені, слухай, брат, а чого ти не хочеш піти в народні депутати, не хочуть далі боротися за нашу Україну. Я їм що начав розкажу. Я вроді і так захищаю Україну, захищаю наш український народ зараз тут з своїми козаками. Вони кажуть, ну саме головне, не забувай, що у нас є два фронта. У нас є два фронта, які є один знаружі, один знаходиться внутрі. Так що воїни нам потрібні, щоб із середини, бо той враг, який у нас знаходиться у середині, от, він самий опасний є. І з цими ворогами теж треба боротися і теж повинні бути чесні, справедливі люди, патріоти України, які теж будуть бороти цих зрадників, які зараз знаходяться, і які ми зараз далі чуємо, що починають туди пролазити різними способами, але саме головне, щоб туди добратися і далі унічтожати наш український народ і гнобити нашу Україну. Ну, для про того, фінансування буду виборчої кампанії. Ще разок повторіть. Про фінансування виборчої кампанії. Про фінансування. Про фінансування в мене все було на волонтерській основі. Штаби мені оплачував Народний фронт. От, і друг так само оплачував Народний фронт. Ще два запитання фактично до вас, пан Михайле. От ви приходите в парламент, проходить якийсь час, одягаєте, можливо, вже костюм замість, значить, зеленого цього кольору хакі, значить, захисного такого костюму. І підходить до вас депутат, який скаже, слухайте, це не політика, Міша, це не політика, це бізнес. Давай там вирішимо якесь питання, ти там щось мені поможеш, і я тобі заплачу таку-то суму. Ваша дія. Чи одразу будете бити, чи ви спершу будете з людиною говорити?
Та говорити, що говорити? Вони що до сих пор не поняли, що таке до мене навіть не підходити з таким розговором, бо ці розговори не для мене. От, у мене є більше дієві відмови. От, і якщо таке буде, всі побачать, яка у мене буде відмова від цього. А насчет грошей, хотів би я грошей, я б її вже давно мав, бо було багато предложень, було багато соблазну для цього. Ну, не для цього, не це мені важливо. Не гроші мені важливі в цьому житті. Понімаєте, людина. Хочу вам сказати, що людину туди пам'ятає і живе вічно у людській пам'яті, коли ти входиш в історію, коли ти правильним настоящим козаком, який зробив багато що для цієї України і ще зробить, він входить в історію і вічно живе у думках людських. От, і про тебе споминають завжди. Оце саме вища нагорода для мене, коли про мене будуть пам'ятати, будуть споминати, що да, був у нас такий козак Гаврилюк от, багато років тому назад. Він багато що зробив. От, і за його дій ми почали розвиватися, ми почали підніматися, ми почали вставати з колін. Оце саме головне, щоб тебе пам'ятали і споминали тебе добрим словом, а не так, як зараз руського президента буду споминати. Ви, я думаю, вже знаєте, ким він уходив в історію. Скажіть, будь ласка, от там в тому населеному пункті, де ви проживали, фактично, де ви проживаєте, як там оцінюють фактично вашу перемогу, ваші родичі, друзі, от прості люди, з якими ви так от сиділи на лавочці, значить, розмовляли, а тепер вже депутат. Чи сприйняття вас не змінилося в вашого найближчого оточення? Вони до мене дзвонять і сьогодні, і вчора, і переживали так само за мене. От усі бажали мені перемоги, а зараз в даний момент вони мене поздравляють. Так що друзі, як були друзям, так вони будуть друзями, бо нічого не може замінити дружбу до людей, до своїх друзів, ніякі не посади, нічого. Друг, завжди він є другом. І це саме головне. Скажіть, будь ласка, ось цей ролик відомий, в якому ви відзняли цей ролик, там ви в головній ролі, ви вишиваєте на тілі фактично нитками орнамент український. То це ви дійсно голкою по шкірі, чи це такий монтаж? Ні, у нас зараз вже є монтаж. То о, слава Богу, бо я вже зараз переживав. Ні, то була силіконова шкіра, там вже все було нашито. От, його просто приклеїли цим образом, хотіли показати до Дня Незалежності, як наша Україна гола, побита, але все-таки вона встає з колін і потихеньку починає одіватися. Таким образом наша Україна буде сильна і непереможна. Добре, тоді два зовсім короткі запитання, у нас 2 хвилини залишається, трошки менше. Перше, ваш головний опонент на окрузі пропонував вам відступити за певні умови? Тобто, чи була взагалі розмова якась до вас? Ну, подумали, ну, приїхав козак Гаврилюк відомий, і так, зараз йому дамо, ти хай їде до себе додому і живе щасливо, наша йому та політика. Чи ніхто навіть не потикався до вас такими пропозиціями? З цими питаннями вони до мене не потикалися. От, з одної сторони, мені каже, вони поступили по-мужськи. По-мужськи вони поступили, вони до мене після того, як узнали результати голосування, вони мене привітали з виборами, з перемогою. От, я вважаю, що вони правильно поступили, бо мужики повинні так і поступати. Якщо програв, значить поздравив побідителя і сказав прав, і най тобі Бог дає здоров'я. І тоді вже наостанок. Скажіть, будь ласка, ну фактично, от командир Беркута один втік, який причетний до розстрілу Майдану, інший теж там суди переносяться щодо нього. І, власне, ніхто до цього часу з таких відомих людей, які були причетні до вбивства людей і до знущання над людьми на Грушевську і над вами, зокрема, в тюрмі не сидить. Ну, свого кривдника ви фактично відпустили з тюрми, наскільки я пам'ятаю. Але, власне, прийшовши до Верховної Ради, ви будете піднімати це питання, щоб, власне, покарали тих, через кого загинули сотні людей в нашому місті цього року, на початку цього року? Да, це треба все-таки довести до кінця, бо ця історія не закінчена, а кожна історія повинна мати свій кінець. Як вона мала своє начало, так само свій кінець. За тих же людей, хто проголосував за це, за тих людей, які підняли свої руки і сказали, що бийте, уніщожайте Майдан, ті люди повинні понести наказання. Мої кривдники, вони теж свого роду несуть наказання, бо вони зараз в даний момент вони знаходяться на передовій. Вони захищають зараз нашу Україну, наш український народ. Це точні свідчення, бо я слідкую за ними, за їхнім переміщенням. Я знаю, де вони зараз знаходяться. От, так що вони воюють і захищають. А самі головні виновники, які все-таки виконували прикази, які розстрілювали наш український народ, вони і зараз воюють теж проти нас. А всі остальні, вони оділи зараз, хто надавав ці прикази. Ці злочинні прикази. Вони зараз
таким же самим образом заділи на себе овечі шкіри і потихеньку залазять до Верховної Ради. Я чув, у вас тут передачка була насчет того, щоб зняли неприкосновенність з депутатів, щоб було, не було цієї неприкосновенності. Я дуже би за це був радий, щоб кожна людина відповідала за свої вчинки. А то обклалися неприкосновенністю, і ніхто їх не гон доторкнути. От, я буду за це боротися. Я надію, що увесь наш Народний фронт теж буде підтримувати мене в цьому. Ми будемо боротися разом для того, щоб кожна людина відповіла за свої вчинки. А що вона могла відповісти, значить, треба з неї зняти оцю неприкосновенність.